Підбуваємо інформаційні підсумки дня традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. 2 тижні до волевиявлення, підготовка до виборів, голос жінки налагодити комунікацію, вшанували відкриття меморіальної дошки. Ташине царство, екзотика на Закарпатті. Центр досліджень «Соціс» опублікував березневу соціологію. Згідно неї, лідером президентських перегонів залишається Володимир Зеленський з понад 20% голосів. Майже 14,5% у Петра Порошенка. Юлія Тимошенко втратила шанси включитись у суперечку лідерів симпатії. Її відставання від першої двійки понад 4%. Більше за статистичну похибку. По понад 25% респондентів вірять в те, що переможуть у виборах або Петро Порошенко, або Володимир Зеленський. В перемогу Тимошенко вірять лише понад 12% українців. Вечірній вояж президента до Брюсселя. За 10 днів до виборів у столиці ЄС відбулась зустріч керівництва усіх європейських політичних інституцій у форматі міні-саміту. На порядку денному знову Україна. Лідери Європарламенту, Єврокомісії та ЄС демонструють підтримку Петру Порошенку. Обговорюють нові санкції проти Росії та інтеграцію України у енергоринок Європи. Саміт унікальний по часу, оскільки він відбувається за 10 днів до виборів, і це є абсолютно чіткий формат підтримки. Не просто підтримки Порошенка, а підтримки України в наших євроінтеграційних прагненнях. Бо Україна зараз потребує цієї підтримки. Україна потребує підтримки, оскільки зараз є визначальне для майбутнього України час. Або Україна продовжить розвиток своїм українським шляхом, продовжить інтеграцію до ЄС та НАТО, буде ставити на порядок денний питання відповідальності критерія майбутнього членства або невиключений можливий розворот. Курс України на членство в ЄС має бути незворотним, підкреслили європейські лідери. Говорили також і про майбутні вибори. Домовилися спільними зусиллями протидіяти зовнішньому втручанню, в тому числі у галузі кібербезпеки та відсічі дезінформації. Понад 263 тисячі євроблях перебувають в Україні з порушенням митних правил. Про це повідомила Державна фіскальна служба. Як зазначили в ДФС, серед оформлених під час пільгового періоду авто на єврономерах більшість була старше 2010 року. 188 тисяч транспортних засобів, з 2018 тисяч автомобілів. Також у ДФС попереджають власників нерозмитнених євроблях про санкції. Вже з 24 травня в дію вступають нові норми щодо посилення відповідальності за порушення при переміщенні транспортних засобів в митних режимах тимчасового ввезення і транзиту. Мова йде про перевищення термінів транзиту авто на іноземній реєстрації, тож у власників євроблях є ще час до 23 травня включно. Для зручності громадян на внутрішніх митних постах Закарпатської митниці ДФС фахівці відомства надають консультативні послуги з питань митного оформлення автомобілів, йдеться в повідомленні ДФС. Вже менше ніж за 2 тижні в Україні відбудуться вибори президента. Майже 40 кандидатів балотуються на посаду глави держави. Тим часом жителі області досі не визначились, за кого будуть голосувати та кому надати перевагу. А от чи готові дільниці до волевиявлення – дивіться у сюжеті. На Закарпатті вже сформовано 6 окружних виборчих комісій. Працюють тут, не покладаючи рук, адже до виборів президента України залишається менше ніж 2 тижні. Працюємо згідно календарного плану, який нам надісланий зверху з ЦВК. Там чітко все розписано, коли, який період, що має відбуватися. В понеділок у нас нещодавно було проведені заняття у 68-му окрузі, 144 дільниці. Є почти на кожній дільниці є свої представники, є такі, які відказуються, їх заміняють штаби. Ну, це робочий процес. Тим часом, поки готують до виборів і дільниці, ужгородці намагаються визначитися з вибором. Попри рекордний список кандидатів, частина містян досі не знає, за кого голосувати. Буду йти, але не знаю, поки за кого буду голосувати. Чесно кажучи, я трошки загубилася, ну, оприділитися, я все-таки вже десь оприділила. Між двома кандидатами я оприділилася. А от чи будуть йти на вибори? Тут думки ужгородців розбігаються. Багато хто каже, взяти участь – обов'язок кожного. Кожен має йти. Кожен нормальний громадянин України має йти і голосувати. Ми народ, ми самі повинні вибрати свого лідера і, так сказати, ми є
сила. Кожен громадянин України мусить йти на вибори. Якщо ми всі будемо вірити в тому, що це просто якби не має сенсу, то це дійсно не буде мати сенсу. Доки є українці, які розуміють, що вибори це потрібна річ, то ми будемо вибирати свого президента. Свої ж аргументи мають і ті жителі, які голосувати не планують. Ні. Тому що кого б не вибрав, все рівно, бачите, нема порядка, нема. То, що людям потрібно. Ну а поки закарпатці думають, чи йти на вибори, держава намагається їх до цього спонукати. Жителям варто знати, законодавство забезпечує можливість тимчасово змінити місце голосування за 5 днів до виборів, не змінюючи виборчу адресу. Таке право є у громадян, які в день голосування перебуватимуть далеко від свого місця проживання. Для цього необхідно звернутися у відділ ведення державного реєстру виборців у місці свого тимчасового перебування з відповідною заявою. Прийматимуть їх до 25 березня включно і в суботу та неділю 23 та 24 березня. Експрацівницю Великоберезнянської РДА правоохоронці підозрюють у перевищенні службових обов'язків та фальсифікації документів. Виконуючи обов'язки головного бухгалтера, працівниця своїм колегам та собі виписувала премії на 100 та 200% більше. У той час, як премії були погоджені тільки на 40%. Загалом дії державного службовця нанесли збитків державі на близько 120 тисяч гривень. Жінці відкримінують злочини одразу по 3 статтям. Після підписання відповідного розпорядження в голові райдержадміністрації вона змінювала одну сторінку, де вже проставляла зовсім інші відсотки, ніж це мало бути передбачено. Також, фактично виконуючи обов'язки головного бухгалтера, вона допустила ряд інших правопорушень, які призвели до нарахування заробітної плати в сторону збільшення. Колишній працівниці Великоберезнянської районної адміністрації загрожує від штрафу до обмеження волі до 5 років чи позбавлення волі на цей самий строк. На Закарпатті затримали прикордонника за хабару 10 тисяч гривень. При отриманні коштів затримали начальника кінологічної групи прикордонної служби Новоселиця Чопського прикордонного загону. Як розповідають у прес-службі військової прокуратури Західного регіону України, прикордонник вимагав 10 тисяч гривень за сприяння у переведенні свого колеги до нового місця служби. Корупціонера затримали при одержанні другої частини винагороди у сумі 6 тисяч гривень. Наразі проводяться першочергові слідчі дії та вирішується питання щодо повідомлення прикордоннику про підозру. Біля кордону із Закарпаттям румунська поліція виявила у залишеному авто 10 тисяч пачок цигарок. Румунські прикордонники знайшли у лісі поблизу Тиси покинутий автомобіль. Усередині він виявився вщент запакований цигарками. На місці вони влаштували засідку, однак господарі контрабандного вантажу так і не з'явились. Тож цигарки вартістю 117 тисяч леїв та автівку було конфісковано. Наразі встановлюється її власник. Згідно з даними Генпрокуратури, у минулому році було зареєстровано 21 226 квартирних крадіжок. З них обліковано 20 228 кримінальних правопорушень. Із зареєстрованих злочинів було закрито 1015 справ. Водночас після закінчення розслідування облікованих кримінальних проваджень було виявлено та притягнуто до відповідальності 2330 людей. Найбільше таких крадіжок було зареєстровано у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Львівській, Київській, Одеській та Харківській областях. Міністерство охорони здоров'я з 1 квітня припинить фінансування послуг у закладах первинної ланки тим пацієнтам, які не уклали декларацію зі своїм сімейним лікарем. Про це заявила виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, на сьогоднішній день 2/3 пацієнтів вже підписали декларацію з сімейними лікарями. Значна частина з тих, хто не підписав угоду – це ті, хто або не користується послугами державних медзакладів, або не проживає в Україні. Нагадаємо, договори з Національною службою здоров'я щодо надання безкоштовних медичних послуг населенню лікарями сімейної медицини на сьогоднішній день уклали 538 комунальних некомерційних медичних закладів, 47 приватних лікарень та 38 фізичних осіб-підприємців, які здійснюють медичну практику. У результаті реформи первинної ланки медицини сімейні лікарі в Україні отримують у середньому близько 11,5 тисяч гривень на місяць. За місяць в Україні ціни на ліки зросли в середньому на 0,8%. Про це свідчать дані Держстатистики. За даними відомства, подорожчали як вітчизняні, так і імпортні ліки. Так, у лютому 2019-го, у порівнянні з січнем, антибіотики вітчизняні подорожчали на 0,9%, імпортні – на 0,3%. Вітчизняні судиноросширювальні засоби зросли в ціні на 0,3%, імпортні – на 0,5%. У Верховній Раді вважають, що ціни завищені через монополізацію ринку з боку мережевих аптек.
З приходом восени на Закарпаття розпочалися ремонтні роботи з відновлення дорожнього полотна. Цього року на відновлення автошляхів області з дорожнього фонду виділено 270 мільйонів гривень. Вже сформований перелік об'єктів, які будуть ремонтуватися цього року, а це майже 200 доріг, як обласного значення, так і місцевого. У низинних районах краю роботи вже стартували. Розпочалися ремонтні роботи на дорогах Берегово-Кам'янське, Іршава-Інниця-Білки-Раковець-Вільхівка, Неветвенфоло, Дюла, Чорнотисів, Виноградово, Теково, Неветвенфоло. Ну і підготовчі роботи – це Великобрезнянський район. У кожному районі практично у нас є асфальтові заводи. Для того, щоб його запустити, йому потрібно дати ресурс, щоб він міг приготувати ту суміш, щоб її вистеляти асфальт. Якщо є потреба у великих об'ємах, то завод починає працювати і починається робота. Нагадаємо, 2400 кілометрів доріг місцевого значення на балансі Закарпатської ОДА з 2018 року. 6 тисяч кілометрів – комунальні доріг на утриманні місцевих, селищних та сільських рад. Проекти замовлені на відновлення усіх доріг краю. З понад 12 підрядними організаціями вже заключені договори на проведення середніх, поточних та капітальних ремонтів, адже ямкові для стану закарпатських доріг не актуальні. Загалом на реалізацію усіх проєктів необхідно 3,5 мільярда гривень. На Закарпатті вже третій рік діє проєкт «Голос жінки має силу». Його мета – налагодити комунікацію між внутрішньо переміщеними особами та місцевим населенням. Участь беруть усі охочі – не лише жінки, а й чоловіки та навіть діти. На що організатори звертали увагу цього року, розкаже моя колега. За допомогою блогерства учасниці проєкту «Голос жінки має силу 2019» посилюють важливість прекрасної половини людства. Діяльність організації спрямована на об'єднання громади та співпраці. На Закарпатті він діє уже третій рік. У цьому році акцентували увагу на мистецтві. Тематика найрізноманітніша. Головне, щоб вона була соціально важлива. Ми продовжуємо працювати над навчанням блогерів. У нас буде проводитись навчання в Київській області, у нас буде проводитись навчання в кожному із наших 8 регіонів, які залучені в проєкт. Теми, які сприятимуть миротворчості. Звичайно, у проєкті беруть участь і внутрішньо переміщені особи, позаяк мета проєкту – покращити взаємовідносини між ВПО та місцевими жителями. Адже саме переселенці ще донедавна стикалися із рядом проблем – від пошуку житла до права голосувати на місцевих виборах. Цей проєкт також дозволяє відлучитися від негативу та ще й отримати нові знання. Блогери продовжують працювати, висвітлювати теми, які їх цікавлять, люди, які цим не займалися раніше. Адвокація продовжує працювати, бо це також тема, яка завжди буде від нас стимулювала за те, щоб ми провели адвокаційні компанії. Ну і наразі це у нас піде арт-терапія. Мало того, взяти участь зможуть не тільки жінки, але й чоловіки та навіть діти. Декілька разів приймали і були мною організовані табори для дітей, і сімейні табори для дітей з сім'ями, з мамами, які були вже в Закарпатській області. Вони були дуже такі з дітьми з інвалідністю, багатодітні сім'ї. Всього цього року у проєкті задіяні 8 областей, тож і програма заходів обіцяє бути досить багата. Присутність державної мови так само, як і частки пісень українською мовою в ефірі загальнонаціональних радіостанцій і далі зростає. На цьому наголосив голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Юрій Артеменко. Загальний середній показник частки пісень українською мовою за досліджування 4 місяці становить 57%. Це на 6% більше, ніж рік тому. Щодо введення передач українською мовою, то, за його словами, загальний середній показник обсягу на загальнонаціональних радіостанціях становив 89%. Тобто на 3% збільшився порівняно з минулим роком. І це на 29% більше, ніж того вимагає закон. В 9 областях України частка пісень українською становить 52%. Рівненська та Тернопільська області по 79%, Сумська – 72%, Кіровоградська – 71%, Івано-Франківська – 70%, Львівська – 60%, Чернівецька – 58%, Волинська – 57%, Донецька – 50%. Найбільша динаміка зростання обсягу україномовних пісень спостерігалась у 5 областях України. Кіровоградська – на 24%, Чернівецька та Закарпатська – на 12%, Сумська – на 11%, Полтавська – на 10%. У 10 областях середній показник обсягу введення передач державною мовою становить 95% і вище. Так, у Львівській, Рівненській, Хмельницькій областях це 100%, у Чернігівській – 98%, Чернівецькій, Черкаській, Івано-Франківській – 97%, Харківській, Кіровоградській – 96%, Закарпатській – 95%.
Україна не потрапила у топ-100 найщасливіших країн світу. Про це свідчать дані щорічної доповіді World Happiness Report. Згідно з рейтингом, Україна розташувалася на 133-му місці у списку найщасливіших країн з показником 4,33 між Чадом та Ефіопією. Всього у списку проаналізували показники 156 держав. Україна втратила у порівнянні з минулим роком 5 позицій. На першому місці Фінляндія, за нею йдуть Данія, Норвегія, Ісландія та Нідерланди. Сполучені Штати Америки розташувалися на 19-му місці, Польща – на 40-му. Автори дослідження традиційно з 2013 року враховують 6 чинників – ВВП на душу населення, соціальну підтримку, очікувана тривалість життя, свободу громадян самостійно приймати життєво важливі рішення, щедрість та ставлення до корупції. Ці показники оцінюються за 10-бальною шкалою, після чого вводиться середній для кожної країни бал. Експозиція Карпатської України, яка діє у Хуському краєзнавчому музеї на постійній основі, цього року поповнилась інформативними інсталяціями. На них тематично та змістовно підібрані світлини та історичні факти тих подій. Тему продовжать мої колеги. Карпатська Україна в експозиції в Хуському краєзнавчому музеї діє виставка, присвячена Карпато-Українській державі. Цілий експозиційний зал, де представлені не лише історичні факти тих подій у світлинах та документах, а й речі тих часів, листи та книги. Є, наприклад, алімітаційні листи, є, наприклад, стенографія Сойму. Крім того, у нас є портрети діячів Карпатської України. Портрети не тільки діячів, не тільки членів Сойму, а і портрети тих людей, які дуже багато зробили для того, щоб наша Україна була, дійшла до того піку, до 15 березня 39 року, щоб вона була проголошена. На виставці державний прапор Карпатської України та стяг Карпатської Січі, її збройних сил. Також свідки подій 30-х років минулого століття, як і письмовий стіл, за яким, ймовірно, сидів і сам президент Августин Волошин. У нас і навіть є фотодокументи, навіть кінодокументи. Знаєте, багато таких тих документів, які мають історичну цінність для нас, не тільки для нас, а й для всіх тих, хто буде відвідувати виставку. Приблизно того періоду це телефон, друкарська машинка, так якраз того. Бо ви знаєте, всі збори, так як все, постійно велися, стенографувалися, розумієте, всі, яка от велися, сценографія тих зборів, і все, яка от було задокументовано. Експозиція поповнюється новими експонатами і наразі їх кілька сотень. Так, на 80-ту річницю проголошення незалежності Карпатської України виставку доповнили інформативними інсталяціями. Український інститут національної пам'яті передав нам виставку, він створив цю виставку про історію Карпатської України. Ну, ми знаємо, що Карпатська Україна не могла бути без подій 19-го року. До тих подій 39-го року українці, наш народ Закарпаття йшов довгих 20 років. Ще починаючи з 1919 року із заснування Гуцульської республіки. На плакатах поетапно продемонстрована вся історія Карпатської України та її державотворення. Тематично і змістовно підібрані світлини, подана історична довідка, висвітлені, задокументовані архівні матеріали. До слова, підготував експозицію столичний історик Олександр Пагіря. У першу чергу треба знати історію творення. Друге, треба знати героїв, людей, тих, які творили. Прості люди, патріоти. Вони йшли на боротьбу, знаючи, що вони йдуть на смерть. Їх ніхто не заставляв. І вони були люди, патріоти, свідомі, хотіли створити свою державу. І от пересічним громадянам, гостям, відвідувачам музею, в першу чергу потрібно знати тих людей, пам'ятати їх. Власне, ще чимало речей з часів Карпатської України зберігається і у фондосховищі. Переважно ж більшість експонатів передали в музей самі ж жителі Хуста, які були очевидцями тих подій. Вшанували видатного митця. На Мукачівщині освятили меморіальну дошку на честь письменника Юрія Гойди. Захід пройшов у школі, де колись він навчався. На відкриття прийшли друзі по Перу, представники влади, не минули захід і наші кореспонденти. У селі Зняцево творчість письменника Юрія Гойди знають усі. Колись він відвідував саме цю Знятівську школу, а у 80-х роках на його честь назвали і сам заклад. Сьогодні ж тут встановили меморіальну дошку, яка завжди буде нагадувати про відомого односельчанина. Він народився 15 березня 1919 року. Урочистості перенесені на сьогодні. Ім'я Юрія Андрійовича Гойди незгасною зіркою сяє на літературній карті Закарпаття. Колись школа носила ім'я Юрія Гойди, це сталося 28 квітня 1980 року за ініціативи педагогічного колективу, сільської
Ради було присвоєно школі ім'я Юрія Гойди. Зараз виникла така ідея, щоб відновити. Сьогодні ж офіційно відкрили меморіальну дошку пам'яті Юрія Гойди та освятили її. Бо великої твоє слава, сила й доброта, поблагословить цю пам'ятну дошку на честь Юрія Гойди. Після офіційної частини та групового фото на згадку на гостей заходу чекала і розважальна програма. Школярі підготували цілий концерт, під час якого демонстрували ту творчість, якою пишаються в селі. Світлі путі та алеї в росяних тануть кущах. День батьківщини моєї сяє у сина в очах. Вила моя чогось смутна, я не смутна, лесердита. Через тебе з ночі бита, пішла би до тебе, пішла би до тебе, взяла, подала бу. Серед почесних гостей – колеги по Перу. В ці дні йому виповнилося 100 років. І так відзначити поета, сторіччя його, як відзначили ви, це… Це унікально. Відбувається. І повірте, дуже багато є різних населених пунктів в Закарпатті, які просто не згадали про своїх рідних людей. А пам'ятати важливо, кажуть представники Мукачівської районної ради, тому завжди сприяють таким добрим справам. Це, як ви чули, спільна ідея була, це директора школи Володимира Васильовича Глодана, Олександра Гавруша, зробити на 100-річчя, тому що дата дуже знаменна, це кругла дата, зробити якось увіковічнити його ім'я, видатного, дійсно видатного не тільки в межах нашої області, а й за межами, навіть як держави, такого письменника-земляка, як Юрій Гойда. Тому от ми спільними зусиллями встановили цю меморіальну дошку. На базі Знятівської школи сьогодні функціонує навіть музей пам'яті Юрія Гойди. А от його створення ініціював колишній директор закладу, письменник Іван Попович. Тож сьогодні тут можна побачити особисті речі Юрія Гойди, предмети побуту та найголовніше – перші збірки. Пам'ять про нього живе і буде жити вічно, кажуть у закладі. 21 березня увесь світ відзначає 334-ту річницю з дня народження одного з основоположників світової музичної класики – видатного німецького композитора Йоганна Себастьяна Баха. З нагоди знаменної дати академічний камерний хор «Кантус» готує для закарпатців концертну програму за творами митця. Як проходять репетиції музикантів та що особливого можна буде побачити на заході, дізнавались мої колеги. Третього березня у Закарпатській обласній філармонії відбудеться виступ академічного камерного хору «Кантус» з концертною програмою «Бах для всіх». І хоча твори видатного композитора закарпатські музиканти виконують вже не вперше, кажуть, до концерту готуються дуже наполегливо, репетируючи по 12 годин на добу. Сам Бах, він є геніальний композитор, він вже природній, і хто мав справу з такою музикою, він знає. Що це таке, я думаю, тому і люди прийдуть, тому що не так часто у нас виконують Баха, я сподіваюся, в такій якості, як ми його готуємо. Музиканти розповідають, попри щоденні виснажливі репетиції від музики Йоганна Себастьяна Баха відчувають тільки піднесення. Є таке твердження, що архітектура – це застигла музика. От якщо це застигла музика, то це, напевно, музика Баха, тому що вона є надзвичайно складною, пропорційною. І водночас це все десь приховано, ми не часто бачимо цю складність, ми не часто це можемо навіть зрозуміти і усвідомити в момент звучання музики. Але при всій цій складності вона завжди надзвичайно одухотворена, возвишена і, напевно, це саме важливе. Художній керівник хору «Кантус» каже, щорічно до дня народження видатного композитора у найбільших містах світу люди долучаються до акції під назвою «Бах у метро», коли відбуваються масштабні концерти, присвячені митцю, а у кав'ярнях звучить музика композитора у сучасній обробці. Учасники академічного камерного хору також вирішили долучитися до руху, однак у трохи меншому форматі. І потім цей рух перебрали різні країни, і зараз в дуже багатьох країнах світу саме в цей період
під це якраз 21 березня народився Йоганн Себастьян Бах, і саме в ці дні відбуваються такі фестивалі з багатьма різноманітними концертами. Для глядачів учасники хору готують сюрприз. Геніальні твори Баха звучатимуть не тільки у їхньому виконанні. На концерт запросили відомих музикантів з різних куточків України та з-за кордону. І наш концерт вже свого роду міні-фестиваль, можна так добре назвати. Навіть така буде така, мені цікаво, що музична тусівка. Ми запросили для участі в цьому концерті так називаємий Бах-фестиваль оркестра, фестивальний бахівський оркестр. Це молоді люди з різних міст України, із Ужгорода, із Львова, із інших, навіть хтось із-за кордону. Як зізнається керівник камерного хору, Йоганн Себастьян Бах – його улюблений композитор. Тож підготовку до майбутнього концерту навіть не вважає роботою, більше відпочинком для душі. Для мене особисто, для співаків, коли ми працюємо над цією програмою, це величезне натхнення і задоволення. Тобто це така музика, яка в якій бринять всі струни, які тільки можливі. Навіть мертві струни починають оживати. Тому це дійсно така цікава подія. Варто нагадати, концерт, або як його вже назвали музиканти хору, міні-фестиваль, присвячений творчості видатного німецького композитора Йоганна Себастьяна Баха, відбудеться вже цієї суботи у Закарпатській обласній філармонії. Папуги, голуби, а віднедавна ще й сова. У міжгірському селі Колочава місцевий мешканець Василь Макар створив справжнє пернате царство. Понад півстоліття тому він почав розводити птахів. Нині в його вольєрах понад 1000 пернатих екзотів та трохи менше голубів. А віднедавна тут оселила ще й нічна хижачка. Більше про це в наступному сюжеті. Жовтолиці розели, строкаті розели, гірський попугай називається, бараганки, воротникові розели. Відрізнити одну породу від іншої пан Василь може за секунду, адже розводить папуг вже більше 45 років. Зараз у нього 50 різних порід, а всього цих екзотичних пернатих у вольєрах більше 1000. Це навіть я зволив хвилястих попугайчиків. Потім, як дав Бог, що я по-серйозному займався ними, вони почали в мене розмножуватися, ось так пішла колекція. Дві пари, три пари, п'ять пар, 10, 50, 100, 200, 300. Ось так пішло. Чоловіка називають народним орнітологом, адже відповідної освіти пан Василь не має. Вирощувати птахів навчався самостійно. Постійно експериментує селекцією. Ця строката колекція папуг дійсно вражає, адже в дикій природі їх можна побачити лише в Південній Америці, Африці та Австралії. До вольєрів пан Василь навідується щодня. Птахів потрібно годувати, а ще він з ними залюбки спілкується на їх особливій мові. По сусідству з екзотичними живуть і вже звичні для наших країв пернаті. Голуби у пана Василя з'явилися ще раніше за папуг. Починав, звичайно, з сільських голубів і так потихеньку виростав і голубі зі мною. На сьогоднішній час, тобто вже займаюсь, як кажеться, не селекційною аж роботою, а різними породами. Де що вдалося виховати, де що вдалося щось цікавого. Тут є й декоративні красені, спортсмени-літуни. Тримаю такі голові, як якобіни. Ось бачите, ось різні кольори маю, чисто-білі, строкаті, червоні, жовті. Ось такими голубами. Ось вони відносяться до декоративних голубів. А так само ось там є туркоти, павічі, дутиші, миколаївські високольотні голуби. А зовсім нещодавно в одному з вольєрів пана Василя оселилась і нічна хижачка – сова. Її знайшла жінка в Ужгороді, а коли дізнала, що на Закарпатті живе чоловік, який про птахів знає усе, передала сову сюди. Вона не літала, не ходила, вони її трохи відкачали, потім дали їм мій номер телефону. І жінка задзвонила мені, що Василь Осипович, ми ж говоримо, що у вас є реабілітація. Так, можемо ми ту сову, якби, яким транспортом. Вони вдома тримали, а потім не знали, куди її віддати, десь кудись звертались там по Ужгороду. А потім так вийшло, що кінцевий результат, задзвонила жінка мені. Зараз собі вже набагато краще, тож цілком можливо, зовсім скоро вона повернеться у дику природу.
Лебеді, дикі качки та чайки. Ці птахи добре адаптувалися в Ужгороді. Біля пішохідного мосту в центрі міста вони вже чекають жителів з ласим шматочком хлібу. Чути чайок ще здалеку, а людей вони зовсім не бояться. Їдять смаколики, які для них підготували мало не з рук. Ужгородці та гості міста кажуть, чайки вже стали ще одною візитівкою міста. А потім іще, а потім куплю. Так. Давай. Утка! Раніше не було їх, взагалі не було. Не було, не було. Вони потім почали прилітати так. Ну коли є, коли не є, зиму знають не бити, а так прилітають. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. На заробітки за кордон, де заробити гроші? Сміттєва проблема, як вирішити ситуацію? На цьому завершуємо наш випуск. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, до зустрічі на цьому ж каналі.